Україна знову втрачає своїх синів. Сьогодні прощаються з героєм Володимиром Фраткіним, який поліг у боях за Україну. Чин похорону відбувся в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. В останню путь героя провели з молитвою. Мер Фраткін народився 6 жовтня 1988 року. Пішов захищати батьківщину у складі 3-го прикордонного загону імені Героя України, полковника Євгенія Пікуса. Загинув воїн у бою 16 квітня 2022 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога провести та віддати шану. Прийшли найрідніші: родина, друзі, побратими. Всі ті, хто знав полеглого. Сьогодні війна забирає найкращих молодих чоловіків, що могли прославити нашу батьківщину у інший спосіб. Проте їх життя обірвала війна злочасна та жорстока. Пам'ять про подвиг кожного солдатів, що наразі мужньо боронить нашу державу та стоять на захисті її свободи, житиме вічно, адже герої не вмирають.